Гимба! Суха, де ми є? Пилипець! Все, починаємо нашу мандрівку з точки відправлення нижня станція Пилипець. Поїхали! Друзяки, я на Пилипці ось так собаки відратрачили. Ну, в хорошому смислі того слова, тому що я на широких лижах. Ось там вони мої десь широкі лижі, а тут все відратрачили. Я не люблю, коли ратрачать, ну, але для початківців це потрібно. Народу сьогодні дуже мало, але траси відратрачені. Так, будемо шукати пухлячок десь на вершині гори Гимба. І десь між лісом до водоспаду Шепіт. Відео буде дуже цікаве, тому рухаємося вверх на витязі. Ось такі мені дали абонемент. Ось мій номер, ось мій чек. Якщо я загублю ось цей абонемент, я його зможу без проблем відновити. Як відновлюється абонемент? Потрібно взяти телефон і сфоткати номер. Все. Я захищений законом. Тобто, за рахунок того, що той штрих-код пізніше я покажу на касі через телефон, мені відновлять абонемент. Легко і просто доступно. І так, щоб вкаталка була завжди позитивна. Тих, нам мухомора! Нам мухомора, одно! Вона не хоче мухомора. Я не знаю, як її вломати на мухомор. А я мухоморчика з'їм. Як чіпси. Він додає, до речі, драйву. Ксюха, ти не хоч? Ні, мені вистачає драйву. Якщо ви хочете купити мухомор і вам драйву не вистачає, наприклад, як мені, їй вистачає, їй не можна мухомор. Обов'язково в описі під відео заходимо, купуємо червоний мухомор, відсилаємо по всьому світу. По-перше, це заспокоює твою нервову систему і дає тобі активного такого життя. Ти не вистачає активного мені життя? Мені вистачає. Коли тобі буде не вистачати, ти обов'язково, в описі під відео класний і в телеграм-каналі ти дізнаєшся смак червоного мухомора. Зібраний, до речі, в Карпатах. До речі, десь тут, в тому районі. А тепер точно погнали. Ю-ху! Піднявшись на витязі, перед нами відкриваються краєвиди Буржави і сама гора Гимба, на яку ми прямуємо на снігоході, звісно, для того, щоб зекономити свій час. Поїхали! Їдемо! Піднімаючись на снігоході, я відчував кожен горб, всі нерівності траси. Тому комфортним катанням на снігоході важко назвати. Ми на горі Гимба, на хребті Буржава. Вітер просто неймовірно сильний, мороз, і Ксюха, звичайно, рванула вперед. І тут я бачу, як вона пропадає в мене на горизонті. Щоб ви розуміли, під нами близько 2 метрів снігу. Справа можна спостерігати карнізи, зліва ситуація подібна. Це лавинонебезпечна ділянка. Кожен рік на хребті Буржава гинуть люди. І в той момент я подумав, що я скажу твоїй мамі. Але за деякий час я наздогнав Ксюху, і ми знову разом рухаємося по хребті Буржава. Праворуч на хребті Буржава можна спостерігати снігові карнізи. Це дуже небезпечні ділянки, вони обриваються і хоронять заживо людей. Звісно, що також можна зірвати лавину, тому кожен крок має бути обдуманий. Але ми двоє необдуманих рухаємося далі.
цей день на хребті Буржаво відчайдухів було лише двоє. Так, це саме ми. Знять! Наш шлях пролягав по гребні гори вниз до водоспаду Шипіт. Зона фрірайду була досить жорсткою, але в лісі ми відчули справжній рай – катання по кухляку. Давай, молодчинка. Кошмар. Куди тебе Тарас завів? Як завжди, в повну задницю. Але ми з нею завжди вміємо вибиратися. Рухаємося до Шипіта. Гимба! Ми довго-довго їхали, і на кінець-то ми приїхали в водоспад Шипіт. Але сьогодні морозу сильного не було, тому він не замерз. А коли сильний мороз, він так замерзає, все так, як в касці. Робимо пару фоток і рухаємося далі. Слухай, як тобі водоспад Шипіт? Водоспад гарний, як і багато років тому. Але на кожному місцях році вже торгаші. Вже дуже багато. Колись була природа, дика природа, а зараз вже торгашів багато. Водоспад красивий. Так, все, побували на Шипіті. Що за косички? Дуже гарно. Побували на Гимбі, спустилися хребтом з самої вершини Буржави. Як тобі такі враження? Дуже позитивні. А що тобі взагалі сподобалось? Все. Ялинки, простори, водоспад. Так, різноманіття таке. Цікаве. І що, тепер трошки поганяємо по трасі? Поганяємо. Своє задоволення. Поїхали! Мухомори будеш? Ні. А червоні мухомори? Один. Мені так вистачає адреналіну. Враження. Дякую.
все, друзяки, кінець. Все. Так цюка виглядає без своїх чарівних. Рішки. Рішки. Рожки. Чортяцькі рожки. Ні, то вітер. Та чортяцькі рожки. Слухай, якби не мухомор, то все б не було, правда? Купуйте мухомор, смакуйте мухомор, описи під відео можете купити. Це дуже смачний супер! Рим. Відгуки про пилипець. Супер. Давно тут не були, правда? Ага, класно. Залишилися задоволені. Все. Підписка на канал, ну, ви знаєте, що робити. Якщо хочете бачити більш такі бомбезніші відео, обов'язково напишіть щось в коментарях. І ми обов'язково для вас знімемо. Якщо хочете, щоб ми до вас приїхали, напишіть, і ми приїдемо. Бувайте здорові! Бай-бай!